Унікальна операція на серці. Її зробили в Івано-Франківській міській клінічній лікарні. Франківські хірурги спільно із київським професором прооперували 47-річну пацієнтку, яка мала ризик раптової смерті, проте тепер зможе жити повноцінним життям. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже. 47-річна франківка мала вроджену ваду серця. Через це жінку турбувала постійна задуха та запаморочення. Це складна генетична патологія, яка передається з покоління в покоління. Називається вона гіпертрофічна кардіоміопатія. І її сутність полягає в тому, що кров не може нормально вийти із серця, з лівого шлуночка і потрапити в аорту. Крім того, у нашого сьогоднішнього пацієнта є недостатність на одному з клапанів серця, на мітральному. Операція на серці тривала 3 години. Її провели у 3 етапи. Завдяки оперативному втручанню пацієнтка зможе жити повноцінним життям. Фактично виведемо нашого пацієнта із зони цього ризику і в післяопераційному періоді ця людина буде жити активним, повноцінним життям і так же довго, як його однолітки, які взагалі не мають проблем з серцем. Лікарі кажуть, кількість пацієнтів із серцевою недостатністю з кожним роком зростає. В даний час знаходиться дуже багато пацієнтів у зв'язку з цими військовими діями, у зв'язку з стресами. Кількість пацієнтів зростає. От на сьогоднішній день на зранку було 72 хворих. Пацієнти дуже складні, не ліковані, вдома пропускають ліки, не лікуються. Ну, ситуація по серцево-судинній патології, ми бачимо, що тільки кількість хворих зростає і ситуація погіршується. Відтак, медики радять уже при перших симптомах серцевої недостатності звертатися до фахівців. Якщо є порушення ритму серця, болі в ділянці серця, якісь нез'ясовані запаморочення, втрати свідомості. Особливо, якщо в родині хтось помирав в молодому віці раптово, це вже привід звернутися до кардіолога. Операцію здійснили у межах всеукраїнського проєкту по запобіганню раптової серцевої смерті.